Микита літає в космос, Ніна біжить марафон, це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Досі дзвониш, щоб замовити їжу? Спробуй Glovo – найпростіший і найшвидший спосіб замовити їжу. Тут є твої улюблені ресторани і всі найкращі ресторани твого міста. Замовляй все – від борщу до піци та відстежуй доставку твого замовлення. Завантажуй Glovo та замовляй страви з ресторанів, продукти та все, що забажаєш. Glovo – везе тобі все. Сандора заряджає святковим настроєм так, що хочеться ділитися ним з усіма довкола. Сандора. Святкуй яскраво. Новий Philips OneBlade 360. Електростанок, що гулить волосся, а не шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо 360 повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade. Голить волосся на шкіру. Innovation and you. Philips. Судокрем «Догляд». Крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини. Морквини, авокадо, сир, інжир, молочну кашу, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки вам не з'їсти, додавайте «Вітром плюс». Збалансований комплекс вітамінів та мінералів для підтримки імунітету. «Вітром плюс» – ого-го, скільки користі! Потужні, сімейні, м'які, майже нові, ефектні, ціпкі. З шипами? Зимові! Взувайтесь на зиму! 200 тисяч варіантів шин та дисків для транспорту з характером. OLX Авто. Знайде! А ще Novus Online – це так просто, що я не знаю, що мені ще сказати в цій рекламі. Просто замовляйте в Novus Online. А ще ж безкоштовна доставка від 1000 гривень є. Така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм комбіспазм. Знову антибіотик. Та я тобі рекомендую Лактіалі. З першого дня прийому антибіотиків. Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник. Лактіалі і мікрофлора в порядку. Від Фармак. Я називаю якісним пранням. Потужне ядро капсули Савекс повністю знищує засохлі плями. Активатор яскравості зберігає кольори тканини такими ж яскравими. Від плям немає сліду. Горло болить. Для горла є Ангілекс. Ангілекс чинить антибактеріальну дію, усуває біль та запалення. Ангілекс утримується на сльозовій, що сприяє його подовженій дії. Ангілекс – спаситель горла. Кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує і настрій покращить. Кратал – з турботою та любов'ю до вашого серця і судин. Ворог б'є. Ми не здаємося. Ворог руйнує. Ми відновлюємо. Ворог хоче нас заморозити. Ми ще більше гуртуємося. Сьогодні кожен збережений кіловат підтримує нашу інфраструктуру. А значить, зміцнює наш захист. Заощаджуємо енергію. Захищаємо Україну. Коли антибіотик, тоді Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора в порядку. Повернули Херсон, повернемо і чемпіонат. Космолот. Перемагають сильні духом. Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.